В будинку з левами зараз співіснують люди з різними політичними поглядами, різного статусу та виконують різну роботу. Правоохоронці, чиновники та протестувальники у Чернівцях п'ятий день живуть під одним дахом. Народна рада вже обросла інфраструктурою. Тут продовжують надавати медичну допомогу. Це є люди, які мають якісь або там чи вірусні захворювання, чи, припустимо, десь, значить, головна біль. А також годують усіх охочих. Харчі зносять небайдужі чернівчани. Я майже кожного дня тут буваю і приношу їжу, закрутки, різні там пироги, які жінка пече, бо треба підтримувати наших людей. Кабінет пані Тетяни поруч із харчоблоком. Чиновниця каже, мітингувальники заважають їй працювати. Я вчора була на роботі, нараховувала зарплату, це було неможливо. Тут п'ють чай, тут їдять, розумієте, нараховується зарплата, вже під кінець дня співають. Постійно, як в кафе, гул. А от прибиральницям приміщення ОДА не заважає тут ніхто. І правоохоронці допомагають, і мітингуючі допомагають, не ругаються, нічого, не сваряються, все красиво. Чимало городян, кажуть тутешні активісти, заходять сюди подивитись, як працює Народна Рада, та пропонують свою допомогу. Ціла структура одного з відділень банку Чернівецького прийшли і працювали цілу ніч, нарізали бутерброд для того, щоб кормити людей, які знаходяться на території. Тим часом в Народної ради, до складу якої нині входить 33 обласних депутати, основне завдання – якнайшвидше перебрати на себе функції виконавчої влади. І з цього приводу ведуть переговори з депутатами обласної ради і депутатами-мажоритарниками. Ми маємо легітимізувати цю Народну раду, ми маємо значну частину повноважень перебрати із виконавчих структур, для того, щоб це все було юридично, чітко. Більше активістів у будинку з левами збирається на нічні чергування. Приміром, цієї ночі, кажуть, їх було понад 200. Люди готові й далі відстоювати свої права. Просто назад вже немає, треба все міняти. Ну, хто розуміє, що я буду казати. Надоїло цей безпреділ, брехня. І просто ноги в нас витирають, заробляють купу грошей, а люди не мають ні роботи, ні нормальної зарплати і тому подібне. Майя Гуменна, Андрій Соколовський, місцевий час.